10.05, 20 березня. Стан справ сьогодні на ранок. Ніч більш-менш пройшла спокійно, були повітряні тривоги, звичайно, сьогодні вночі чи вже вранці, але все відпрацювали. Хотів би звернутися з таким зверненням до смілян, до жителів Смілянського району, Черкаського району щодо спалювання трави. Вчора було два неприємних інцидента, зокрема в колишньому Смілянському районі, щодо спалювання сухого листя, сухої трави. Вчора внесені зміни до Кримінального кодексу. Це вже вважається спалювання трави в військовий час як диверсія, тому несе кримінальну відповідальність. Я розумію, що можливо весінньо-польові роботи розпочинаються в домогосподарствах, але на сьогоднішній день не можна спалювати траву, тому що ми відволікаємо військових. Зокрема, вчора під час повітряної тривоги дуже було, ми всі наблюдали за великим заревом, великим димом. Це, як виявилося, малий Бузуків був, туди за заливками. Вигоріло близько 40 гектарів очерету, це просто підпал. І так само було в іншому населеному пункті Городищенського колишнього району. Також було підпалювання, люди просто підпалювали в своєму домогосподарстві, дуже великий був дим. Служба ДСНС, звичайно, виїжджала, але ж виїжджають і військові, і поліцейські, і всі виїжджають. Ми просто відволікаємо хлопців від нормальної, стабільної роботи. Тому ще раз наголошую, спалювання трави заборонено, спалювання листя, сухостою, все заборонено. Оскільки в нас комунальні підприємства на сьогоднішній день працюють, без перебою, ми вивозимо все сміття, заявки можна залишати і в комунальних підприємствах, все буде вивозити. Сьогодні, зокрема, свято працівників житлово-комунального господарства, хотів би привітати всі наші комунальні служби, хотів би привітати голів ОСББ, які займаються обслуговуванням житлового фонду, всіх, хто має причетність до працівників житлово-комунального господарства. Хотів би подякувати головам ОСББ, тому що також в нелегкий час сьогодні вони організовують своїх людей, збирають гуманітарну допомогу, організовують допомогу по розселенню мешканців, які прибули з тимчасово окупованих територій. Тому дякую всім, дякую нашим смілянам, які долучаються щоденно до територіальної оборони, до гуманітарної допомоги, які приймають тимчасово переселених осіб. Все в іншому у нас працює стабільно, без змін. В інакшому все спокійно, все стабільно. Тому традиційно хочеться подякувати Збройним силам України. Нагадаю, що комендантська година в нас діє. Сьогодні за ніч було затримано, чи вірніше перевірено документів 25 осіб, 6 виписано повісток, одного особу затримано до вияснення обставин. Ну, подальша судьба буде вже його встановлюватись. Тому слава Збройним силам, все буде Україна, слава Україні!